Фермери Рікардо та Феліпе – Севільї, сусіди та конкуренти. Обидва вирощують пшеницю і купують лише найкраще добриво. Але минулого року Рікардо отримав такий щедрий врожай, що повіз свою дружину Фернанду в морський круїз. А Феліпе зміг повезти кохану Джульєту всього лише до сусіднього села. Рікардо розсудливий і правильно зберігав добрива, а Феліпе залишив своє добриво на підлозі в коморі. Рікардо добре знає, що у приміщенні, де зберігаються мінеральні добрива, має бути рівна та суха підлога. А біг-беги завбачливо поставив на палети, аби сухий асфальт не спричинив появу конденсату. А Феліпе так і не полагодив дах комори і замість того, аби придбати палети, купив коханій смарагдові сережки. Рікардо довго трудився і складав біг-беги один на один у два яруси, а Феліпе просто скидав їх докупи. Ще й приніс до комори каністру з бензином, і коли Джульєта кинула недопалок цигарки, згоріло пів комори і 10 тонн добрив. Частину добрив Рікардо зберігав на дворі, палети для біг-бегів поставив на рівну поверхню, щоб не нахилявся стос, а сам стос накрили з дружиною водонепроникним тентом на випадок дощу. А от Феліпе просто виніс свої добрива на двір, накрив старим покривалом і залишив серед неба. Почалася злива, і всі добрива зіпсувалися. Будь розумним, будь як Рікардо.